підтримує енергосистему країни та робить усе можливе, аби уникнути блекаутів. Так береже світло Анастасія. Дівчина уродженка Сум, але вже 8 років проживає у Тернополі. Нині завітала до Дніпра. Каже, попри все, економить світло, бо це обов'язок кожного. По змозі ми вимикаємо, особливо після 6-ї години в нас пралки, таке ми включаємо тільки вночі зазвичай, і то так, ну, по черзі. Десь там уже після 11-ї ми можемо там щось вимикати, так, або дуже-дуже рано зранку. А світло ми взагалі, в нас такі, знаєте, книжні ліхтарики є, ми там можемо телевізор включити, а так світло в нас вдома майже на цей, ну, не горить. Незважаючи на те, що ми там на Західній Україні, але, ну, зараз всі мають економити. А от Артем приїхав до Дніпра з Києва. Живе тут вже кілька місяців. Хлопець каже, електроенергію не економить, бо ж для нього це вже як звичка, яку прищепили батьки ще з дитинства. Утім, заощаджувати більше світла ділиться не в змозі. Я ще коли був маленький, мені завжди це по руках били, що якщо світло не вимкнув там чи ще щось, тому я не можу сказати, що я якось зловживав завжди. Тобто я завжди використовую електроенергію по потребах. Зменшити її обсяги, ну, я не знаю, як можу зменшити, якщо там, ну, от я сижу, мені потрібно світло в кімнаті, що мені сидіти в темряві. Зменшення, якщо тільки прати руками, але я ще до цього не готовий. А якої думки дніпряни про дефіцит та чи бережуть вони електроенергію? Відключаю, наприклад, навіть бойлер, коли нагріта вода, ну, там холодильник, це єдине, мабуть, що працює завжди інтернет. Світлом намагаюсь тільки за необхідності. Поки так, слава Богу, важливо, щоб було тихо, а то все, чепуха переживемо. Наскільки я знаю, з 16 до 23 включається от цей економний режим, я по новостям читав. Я відключаю там телевізор, електрику, комп'ютер. Світла нету, страдаємо, мучаємося із-за цього. Ну, у мене, в принципі, все більш-менш підготовлено к этому. У мене там повербанки є, і, в принципі, к відключенням теж готов. Аби підтримати українську енергетику, відомий боксер Олександр Усик хоче привернути увагу міжнародних партнерів до терору росіян, дефіциту світла та термінового відновлення наслідків ворожих атак. Це планує зробити вже 18 травня під час бою з Тайсоном Ф'юрі. Фахівці кажуть, так спільними зусиллями покажуть справжнє обличчя росіян. Ми робимо все можливе, щоб привернути увагу світової спільноти до зруйнованої ворогом енергетичної інфраструктури і необхідності її відновлення та захисту від нових злочинних атак Росії. За останні півтора місяця Росія масовано атакувала нашу енергосистему 5 разів. У Дніпропетровській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській, Вінницькій областях. Ворог пошкодив обладнання 3 ТЕС, звітують у ДТЕК. А за весь період повномасштабної війни окупанти обстріляли теплоелектростанції близько 180 разів. Поранили 51 працівника та вбили 3 енергетиків. Нині ж ворог намагається деморалізувати наш народ та залякати ІПСО про нібито відключення світла. Таку пропаганду прокоментували в «Укренерго». Кажуть, інформацію там публікують неправдиво. Та наші українці незламні і не ведуться на маніпуляції. Говорять, стараємося, це взагалі не те, що не дивитися, навіть і не слухати, і не бачити ці всі пропаганди. І волосы дымом состаются, и когда слышим это все, то, что о чем они говорят, это же хиття повна. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».